тут 4 пункти, але ми здвоїлися про це Подимський 145. Лубник, ось так, ще раз виписано Лубник, ось так, Подимський 145. Це територія, на якій розташована СТО, Шиномонтаж і Мийка. Тут АЗС нема, тому я хотів би, щоб уточнили точно, що... І ще раз перевірили. Ми сьогодні буквально обійшли з усіх сторін цю територію і керівника викликали. Ну, може, якимось іншим чином через каністри по 20 літрів продавав і таким чином там було, але стаціонарних заправочних пунктів на цій території ми не виявили. Інша територія, проспект 147, так, там закритий прокуратурою і поліцією модуль з того часу, коли був перевірений, стоїть непрацюючий. Але ця територія... У мене питання, а так. Він зараз там стоїть, цей модуль? Стоїть. А хто власник? Ви знаєте цього модуля? Так, да, там приватний підприємець. А ви з ними спілкувалися, чого він там стоїть, а він його не прибирає? Ну, там вже територія не наша, це територія Гребінківської районної ради, це вже територія залізничної лікарні. Давайте, чому я питаю? Ось чому я питаю. Ну і зараз ми надамо слово також представникам бізнесу, да, давайте так назвемо, але ну, у них так само буде питання, якщо він там стоїть, людина його не прибирає, ну у нього ж, напевно, він чогось чекає.